Ну, з 25 по 28 традиційно. 24-25 – це заїзд учасників, тобто можна говорити, що вже початок фестивалю, він охоплює вже і 24-25 серпня. А гала-концерт, такий завершальна крапочка, це 28 серпня традиційно цього року. Ми вже повнолітні, і це багато про що говорить, 18-й, аж не віриться, 18-й фестиваль. Спочатку маленькими кроками, потім більшими, тепер уже такими стабільно великими кроками йдемо. Традиційно буде велика кількість учасників, вже більше, скільки, Юра, більше 70 учасників подали заявки. Да. А ми на минулих фестивалях скільки було орієнтовно? В середньому біля 100 десь. Так, около 100, так. Да? Так. Більше, то менше. Якщо по географії, то це які регіони? Ну, охоплена Україна традиційно вся. Ми очікуємо учасників навіть з Маріуполя. Тобто це і Східна Україна, яка зараз дуже часто згадується у багатьох наших і думках, і не тільки музичних, так? Але радує те, що культура в цьому плані йде все ж таки вперед. До речі, цьогоріч Кришталеві Грона традиційно, знову ж таки, я сьогодні часто говорю це слово, традиційно повертається до будинку культури. Там звідки, в принципі, були витоки до оновленого будинку культури. Сподіваємося, що буде всім комфортно, як учасникам, так і гостям фестивалю, так і не будуть пітніти долоні під час того, як всі будуть плескати, тому що технічно це вже оновлений зал. І, відповідно, будемо очікувати, що не будемо там умирати від жари. І, в принципі, все технічне устаткування, за яке і надалі залишається відповідальним наш директор фестивалю, залишається теж на рівні. Все в нас буде в будинку культури відбуватися, а потім гала-концерт традиційно, знову ж таки традиційно, в парку імені Пері. Ну, дивіться, фестиваль фактично цей конкурс започаткував Андрій Гріга, зараз його ім'я у назві цього фестивалю. Так. Ви щось поміняли, щось чи йдете по тій колії, яку Андрій проклав і далі просуваєтесь нею? Так. Дуже багато з Андрієм Андрійовичем наперед, за рік до того постійно хотіли, ну, обговорювалися. І всі його ідеї, там, наші спільні ідеї, наработки якісь ми продовжуємо то втілювати. Але зараз оргкомітет теж оновлюється і з'являються нові якісь введення, нові ідеї якісь. Є багато дуже ідей. Буде змінюватися все. Буде вдосконалюватися? Вдосконалюватися, напевно, ми будемо щось міняти і по категоріям. Є ідея, щоб зробити якусь, ну, нову волну якусь, щоб була категорія або група, як правильно назвати. Щоб нові стилі, тобто танцювальні нові, тобто вуличні танці. Щоб отдільна була група. Щоб було для танцювального, а у вокалі, щоб був, наприклад, альтернативна якась музика, тобто рок, реп, хіп-хоп, тобто зовсім щоб було і трошки інше. Цього року цього не було ще, але насправді ми будемо над цим працювати. Тобто час іде вперед, і добре, що талановитим людям фартить. Ще є у нас члени журі з Білорусі, з Кишинева, з Києва, з Румунії ми очікуємо Евеліну Вейлон. Все ж таки досить таке, ну, міжнародне у нас журі. Знаєте, якось, по-моєму, минулого року Ерік Вайда, коли так після конкурсу ми там трохи бесідували, знаєте, чим цікавий цей фестиваль? Це є чесний фестиваль. От всі вірять, що ті місця, які призначають журі, то воно тут нікого не підкупляє, не договорюється, нема ні сватів, ні братів, ні знайомих. Це все робиться надзвичайно чесно. Чи буде ця чесність дотримана під час цього фестивалю? Так однозначно. Максимально. Ну, це, я думаю, що основний
Ми з того починаємо. Основний критерій – це таке базове положення фестивалю, тому що інакше немає, ну, втрачається будь-які смисли проведення цього фестивалю. Так було, коли започаткував його ще Андрій Андрійович, і це було принципові речі. Ну, ми зараз вели вже третій рік бали, діти навіть співали, і зразу виставляються бали. Не кулуарно там. Цього року буде зовсім по-інакшому, буде будуватися сцена. Буде багато екранів, дуже багато світла, башні. Там. Зовсім інакше. Тобто ще такого у нас не було, але в цьому році. Відповідно, звук буде потужний, буде багато гостей. Плануємо різні сюрпризи. Тобто, думаю, що буде цікаво. В першу чергу ми надаємо можливість на класній сцені, на хорошому звуці, на прекрасному освітленні виступити тим, хто це безпосередньо заслужив. Талановитим дітям. І щоб люди, які знаходяться в парку Перені, побачили цих виконавців буквально під іншим світлом і в якісному звучанні, для того, щоб таким чином кожен для себе мав свого фаворита, розкривав для себе когось. І в першу чергу наші зірки, я пам'ятаю, що колись ми давно ще обговорювали ці питання з Андрієм Андрійовичем Грігою, наші зірки – це наші учасники, і це закон кришталевих рот. Звичайно, ми готуємо ще кілька сюрпризів, це, знову ж таки, якщо вдасться, це буде дехто із членів журі, буде на сцені, а це вже є, вже носить статус зірок. Тому думаю, що скучати ніхто не буде однозначно. Фестиваль народився в Виноградині, народився з виноградівських зірочок. А, з району. А ось зараз є ось такі зірочки маленькі якісь, які засвітять? Ну, дивіться, прошлого року була ж наша, Ванеса Стойка гран-при. Так. Маленька Юля Орос, дуже, дуже талановита дівчинка. Цього року вже є 4 заявки містян і району. Тобто це вже непоганий результат. Подивимося, як воно буде. Все йде своїм чередом. Добре, що вистачає сил і натхнення поки що продовжувати справу Андрія Андрійовича. Будемо надалі дуже старатися. Будемо старатися і вже одразу після, скажімо, вже в вересні, будемо сідати оргкомітетом і думати про те, які б нововведення будуть у наступному році. Тобто фестиваль – це тільки для глядачів, це 3-4 дні. А для нас усіх це, звичайно, це протягом року. Це ідеї, це їх підтримування, відкидання. Тому ну, ми запрошуємо всіх. Буде класно, буде весело, не буде скучно. Приходьте, ми впевнені, що виноградівці, вони люблять будь-які культурні заходи. І сподіваємося, що це буде на рівні цього року. Ну, не підведемо.